Вітаю, шановне товариство! Сьогодні ми зануримося у складні, а подекуди й парадоксальні сплетіння спорту та великої політики, аналізуючи терністий шлях України до Олімпійського Олімпу. Це не просто суха хронологія рекордів чи перелік прізвищ, а справжня інтелектуальна драма про те, як нація намагалася тріумфувати попри тривале перебування в затінку великих імперій та геополітичних катастроф буремного ХХ століття. Довгий час українські атлети були змушені захищати честь країни, яка формально не була їхньою справжньою батьківщиною, а часто навіть виступала її окупантом. Аналізуючи протоколи ранніх олімпіад, ми натрапляємо на прізвища, що мають глибоке етнічне підґрунтя, тобто незаперечне українське походження, яке довгий час ігнорувалося офіційною історіографією. Згадайте хоча б постать Миколи Ріттера, відмовившись через виснаження та організаційний хаос від участі у фінальних змаганнях 1896 року, він все ж продемонстрував світові колосальний потенціал української школи боротьби та стрільби. Його вчинок став символом того, як особиста воля атлета стикалася з браком системної державної підтримки в умовах національного безчастя. Не менш важливою є роль діаспори. Спортсмени українського походження, розсіяні світом через хвилі еміграції, представляли США, Польщу, Румунію та Чехословаччину. Це була унікальна ситуація, коли національний дух жив у тілах атлетів, які носили чужу форму. Вони ставали чемпіонами, залишаючись у душі частиною свого краю, хоча де-юре їхні здобутки належали іншим прапорам. Протягом майже всього ХХ століття левова частина наших найкращих кадрів була змушена виступати під прапором СРСР. Це була епоха, коли індивідуальні досягнення розчинялися у загальнорадянській статистиці, де не було місця національній самобутності. Проте навіть за таких ідеологічних умов українці домінували в багатьох спортивних дисциплінах, зокрема в легкій атлетиці, спортивній гімнастиці та важкій атлетиці. Це були часи, коли справжня ідентичність зберігалася лише в стінах локальних секцій, завдяки невтомній праці викладачів та відданості вихованців клубів. Саме ці спортивні школи від Києва до Харкова стали тими осередками, де загартовувався характер майбутньої незалежної команди, готової до виходу на світову арену. Великі геополітичні зміни 90-х років, що супроводжувалися тектонічним розпадом радянського блоку, нарешті дали змогу Україні вийти з історичної тіні. Створення Національного олімпійського комітету в 1990 році та подальше наполегливе прагнення визнати Україну на міжнародному рівні стали логічним завершенням цієї багаторічної невидимої боротьби. Світ мав нарешті усвідомити, що за численними золотими медалями Радянського Союзу часто стояв унікальний інтелект українських тренерів та залізна воля їхніх учнів. Наприклад, кожна дистанція, яку долав легендарний ковзаняр Олег Гончаренко, була не просто шляхом до фінішу, а кроком до міжнародного визнання нашої суб'єктності. Сучасна олімпійська історія України – це передусім історія першості та остаточного подолання комплексів меншовартості. Ми згадуємо Оксану Баюл чи Віту Семеренко не просто як талановитих чемпіонок, а як живих символів суверенної держави. Кожен атлет, який сьогодні виходить на старт під синьо-жовтим стягом, несе в собі генетичний досвід попередніх поколінь. Це дивовижна тяглість традиції, яку не змогли перервати жодні війни чи зміна політичних режимів. Аналізуючи цей складний шлях, ми чітко розуміємо – спорт – це потужна, м'яка сила, що формує обличчя держави. Усвідомлюючи важливість кожного старту, ми бачимо, як у боротьбі за медалі загартовується сучасний національний характер. Як ви вважаєте, чи здатні спортивні досягнення реально впливати на дипломатичний статус країни у світі? Чи це лише ефектна картинка для телебачення?
Залишайте свої критичні та аргументовані думки нижче. Мені дуже важливо почути вашу точку зору. До нових зустрічей в нашому ефірі!